Добрий день. Сьогодні у мене задача відтворити геометричні акценти в сучасному інтер'єрі. Допоможе мені в цьому тонкослойна штукатурка лава від Файдал. Першим етапом є нанесення ґрунту глибокого проникнення – акрилки в ґрунт. Наносимо валиком з низьким ворсом. Другим етапом є нанесення підложки. Так як колір основи буде темний, використовується фарба Inen Basis Farbe – база для насичених кольорів. Для зручності і правильності нанесення фарби відфарбовуємо кути та примикання валиком 10 см. Після цього за допомогою валика 25 см на подовжувачі наносимо фарбу невеликими ділянками. Після висихання першого шару наносимо другий, таким же способом. На пофарбовану основу робимо розмітку за допомогою маляльної стрічки на рисовій основі. Така стрічка не допускає підтікань та підривання фарби. Третім етапом є нанесення штукатурки лава. Мені зручно це робити за допомогою макловиці зі штучним ворсом, а сам малюнок формую за допомогою пластикової кельми. При нанесенні формую нечіткі края ділянок. Потрібно робити частини максимально схожі на дитячі пазли. Періодично потрібно повертатися на сформовані ділянки та придавлювати текстуру за допомогою металевої кельми. Малярну стрічку потрібно знімати зразу після нанесення штукатурки лава, не допускаючи повного висихання. За допомогою такого нехитрого прийому ви додаєте більше сучасного дизайну для вашого інтер'єру за досить помірну ціну. До нових зустрічей! Зустрінемось на нових об'єктах!